читать підручники сторінками трьома. Сьогодні із буквариком прощаємося ми. Прощай, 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 прощай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Згадайте, любо вчительку, матусі, татусі, як бекали і мекали над буквами усі. А як тепер читаємо, як риги бережем, з подякою прощаємось із другом букварем. Прощай, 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 прощай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Чай.